три. Ну, не падать! Держать! Ну, щось їдуть капці, пацани у вас. Ой-ой-ой! Красавцы! Все, ничего страшного! Давай, не расслабляемся! Шановні присутні, фінальні зустрічі з рахунком 1-0 попереду повела команда Могилева Подільського. Нахер послав тут половину команди, то що? Якщо вже так принципово. Він тут перед нами тільки що послав пів своєї команди. Ну я бачу, як послали. Зразу назначте побідителя та грайте. Саша, край! Правішим! Відкрили умови. Треба збиратися хоча б раз на тиждень. Хоча б раз. Раз на тиждень нічого не дасть. Раз півроку, блядь. Ой-ой-ой! Хорош! Молодець! За результатами двох ударів 1-0 попереду команда Могилева Подільського. Давай, Синьок! Шановні болівальники, з результатами двох ударів 2-1 попереду команда Могилево-Подільського. Трьох ударів. Шановні болівальники, вітаємо команду Могилево-Подільського. В зональних сьогоднішніх змаганнях 11 спартакіади ПАТ «Обленерго». Вона зайняла перше місце в змаганнях з футболу в форматі 5x5 серед 10 команд. Мільник другий. Ура. Мільник другий, бар третій. Чернівці.